Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувалися в питаннях, які турбують багатьох із нас. Правила утримання собак. Одним – писання, іншим – ні. Вирішивши завести чотирилапого улюбленця, не всі до кінця усвідомлюють, яку беруть на себе відповідальність і як з цього моменту зміниться їхнє життя. Адже ви стаєте собаці не лише господарем, другом, а й особою, від якої вона цілковито залежатиме. Окрім цього, вбиратиме правила поведінки у світі людей. Проте не всі Homo sapiens їх знають, чи вважають за потрібне дотримуватись, вже не кажучи про те, щоб привчати до них свого улюбленця. Тому досить часто ми стаємо свідками вигулу собак перед вікнами, у дворах житлових будинків, а продуктами їхньої життєдіяльності – всіяння як клумби, так і дороги, стадіони, парки. Ми вирішили поцікавитись у краян, як вони ставляться до вигулу собак на дитячих і спортивних майданчиках, у дворах багатоповерхівок. Діти граються і собаки, то це треба власникам думати, і щоб прибирали за собою, за своїми тваринами. Собака може і вкусити, і нагадити десь. Якби у нас були спеціальні місця для вигулу домашніх тварин, то проблем би не було, вони б ходили туди, і вже тоді хто ходив би на дитячі площадки, там, на паркові ці ділянки, то вони вже тоді, треба було б сказати, молодий чоловіче, будь ласка, йдіть на ділянку, яка для цього потрібна. А так, в нас, в принципі, немає майже місць для того, щоб вони це робили, тож, не знаю, де є, там вигулюють. То, що вони їх вигулюють, це вже добре, тому що деякі взагалі їх не вигулюють, тримають в квартирі. А то, що для цього потрібні свої місця і потрібно какашки збирати, це інша справа. Тварина ні в чому не винні, вона справляє свою природню нужду, правильно? А людина, яка керує цією твариною, вона має, принаймні, мала б мати якусь совість, якесь розуміння, взагалі щось, скажімо, людське мала б мати ця людина. Ми ж йдемо в Європу, тому потрібно, напевне, за своїми тваринами прибирати. Або повинні бути певні зони для вигулу цих тварин, тому що на дитячих майданчиках гуляють діти, в школах, на стадіонах теж займаються діти. Людина живе от тут, куди вона? Тут, наприклад, заборонено буде, да? От куди поведе? Якщо біля парка живе близько, нормально. А так от дійсно та людина, вона ж мусить десь, от жива тварина. Для місця нема для них. Якби якісь місця для них, скверики робили такі, то я ж розумію. А так не можу сказати нічого. Розумію. Не підготовлено, скажімо так, нас для цих тваринок, десь місць таких, щоб вони от мало, скажімо так, от маловато. Проблема в Хмельницькому в тому, що у нас от, навіть для власників собак трошки не негативні умови утримання в Хмельницькому. Дивіться, у нас немає вигулочних місць як такових. Де можна собаку відпустити? Взагалі говорять, що на території міста не можна відпускати собак без повідка і намордника, так? Виходить, у нас взагалі немає таких місць. В парку не можна відпускати, бо вроді би людне місце, да? В центрі не можна відпускати, вдоль річки теж не можна відпускати. Тобто якісь мають бути визначені місця, де можна справді собак відпустити, щоб вони побігали. У цивілізованих країнах під час вигулу собак власники прибирають продукти життєдіяльності своїх чотирилапих друзів. В Україні це явище, на жаль, ще мало поширене. Здається, в Києві є такі вже парки, в яких от на вході в парк є спеціальний такий ніби апарат, в якому целофанові кульочки одноразові людина собі достає і після того, як погуляла з твариною, прибирає. І спеціальні смітнички, куди це викинути. Звичайно, не нести його додому, знаєте, як у нас ідеш на кілометр один смітник, то нести це все додому ніхто не буде. Власник повинен, звичайно, прибирати за свою собаку. От саме перша з нашої організації почала у нас Ірида прибирати, в неї вдома 4 собаки, і вона завжди ходить з кульочками, спеціальна рукавичка в неї, і вона все це прибирає. А вже потім всі інші взяли з неї приклад. Скажіть, будь ласка, чи ви прибираєте? Прибираю, звісно, прибираю. У мене завжди дивишся дуже гарно, знаєте, квітники якісь біля будинку. Вигулюєш собаку, то ж не гарно, коли це все залишиться. Приходиться прибирати. А як люди реагують на це, які бачать, що ви робите? Трошки здивуванням дивляться. Я бачу, що люди не всі ще це розуміють. Коли йдеш, не готові. Я не знаю, чи власники собак готові, розумієте? Просто навіть самому йти по галявині, де це на кожному кроці накидано, навіть неприємно. Тому я думаю, що якби кожен собаківник з нас їх прибирав, то було б нам приємно ходити. Перш ніж купувати собаку, потрібно ознайомитись із правилами його утримання. Адже за недотримання вимог чинного законодавства існує як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Проте чимало власників чотирилапих навіть не здогадуються про їх існування, вже не кажучи про їх дотримання. Основні правила утримання домашніх тварин в обласному центрі були затверджені рішенням Хмельницької міської ради від 15 червня 2011 року. Ознайомитися з ними можна на сайті міської ради. Дуже прикро, що наші громадяни перед тим, як купувати тварину, не хочуть прочитати основних правил утримання саме домашніх тварин в своїх домівках. Тобто перед тим, як людина купує, все ж таки потрібно ознайомитися з ними вимогами. Так, до прикладу, коли ви купуєте тварину, ви зобов'язані протягом 10 днів зареєструвати її в спецкомунтрансі. Або якщо у вас народжується нова тварина, то ви маєте протягом 60 діб зареєструвати її як молоду тварину, яка народилася. Плюс до того зобов'язані зробити всі відповідні щеплення, про що вам повинні в медзакладі видати спеціальний паспорт фактично на тварину. Також спецкомунтранці вам видадуть спеціальний жетон з ідентифікаційним номером тварини. Кожна тварина зобов'язана при собі мати цей жетон та відмітки про усі вакцинації, які вона пройшла. Більш того, є особливі умови для кожної тварини. Тобто тварини можуть поділятися на небезпечних та небезпечних. Небезпечні тварини зобов'язані бути в наморнику, окрім місць, де їх можна дресирувати. Тобто таких місць у нас в Хмельницькому не так багато, де такі тварини можуть бути без повідка та без наморника. Усі тварини зобов'язані бути з наморником. Це не залежить від того, чи вони агресивні, чи вони не агресивні. До агресивних тварин більш жорсткі вимоги, вони мають бути на короткому повідку 1-2 метри, в той час як інші тварини, тобто маленькі неагресивні, можуть бути на довільному повідку, який може бути не жорсткий. Хоча правила утримання домашніх тварин у місті власники собак ігнорують, поліцейських викликають для фіксації таких порушень зараз не часто. Коли ми тільки починали працювати, таких викликів дійсно було дуже багато. Ми проводили профілактику та намагалися не штрафувати таких осіб. За 2016 рік було 9 випадків, коли ми складали адміністративні матеріали та направляли їх на адмінкомісію. Адже саме адмінкомісія розглядає ці справи і вирішує, яку санкцію статті застосувати. В цьому році у нас є тільки 2 випадки таких порушень, і громадяни починають набагато рідше звертатися, тому що всі розуміють, що це глобальна проблема. І тут більша проблема моралі. Усі ці випадки можна охарактеризувати небезпечність для дітей. Тобто вони були складені, коли була фактично загроза для дітей. Тобто собака була агресивної породи, без наморника, і майже усі випадки були парки Чекмани, коли діти прогулювали своїми батьками, а ця собака просто підбігала до дитини, але дитина отримувала якусь страх від такої собаки, і батьки зверталися до поліції, і ми не могли не відреагувати, враховуючи те, що в парку не можна вигулювати тварини саме там, де вони були, і вони були без повідка, без наморника, тому ми були змушені все ж таки притягнути до адміністративної відповідальності. Даних осіб. Кожна людина повинна бути не егоїстична, вона повинна свої інтереси ставити все ж таки нижчі інтереси в публіки. Адже, до прикладу, коли ваша тварина дома лає, ваша собака лає дома, після 10 годин це є порушення як і утримання правил, так і порушення шумового режиму. Тому це теж заборонено. Але сусіди, навіть коли чують такі лай, вони не звертаються, адже вони відносяться по-людськи до своїх сусідів і розуміють цю проблему. Що ж прописано у правилах утримання домашніх тварин? Коли ваша тварина гуляє по території вашого навіть приватного будинку або в ділянки, яка огороджена забором, там все ж таки має бути табличка, яка попереджує про те, що є агресивна тварина у вас на території. Тварина не може покинути цю територію самовільно, тобто має бути нормальна огорожа. Більш того, хочу звернути увагу на правила вигулу собак, тобто хто має право вигулювати собаки. Потрібно звернути увагу на те, що дітям до 18 років взагалі заборонено вигулювати собак агресивної породи. Тобто, якщо ця собака належить до категорії собак, яка має бути в наморнику та на короткому повідку, її можуть вигулювати тільки повнолітні люди з 18 років. А інших тварин можуть вигулювати люди, яким вже виповнилось 14 та більше років. Тобто, як ми бачимо, дуже часто ці навіть норми порушуються, де хрупка дівчинка, яка не має навіть фізичної змоги втримати собаку, які там років 12-13, вигулює собаку, яку можуть вигулювати тільки повнолітні громадяни нашої країни. І хоча реєстрація домашніх тварин у Хмельницькому запроваджена кілька років тому, проте реальної картини про чисельність собак в обласному центрі ми, на жаль, не маємо. В чому плюс ідентифікації? От дивіться, у нас за кордоном була ситуація. Собачка, яка приїхала з України в німецьку сім'ю, втік через забор. Його знайшли поліцаї, аж там десь за 2 кілометри він втік. В нього був чіп у вушці, пробили чіп, знайшли власника. До власника під'їхали, він, звичайно, собаку, скажімо так, забрав. Ну, так сталося. Але от який в них є цікавий закон і дуже корисний. Якщо собака втікла у вас, ви повинні там протягом дня, по-моєму, суток заявити про те, що собака втікла, загубилася, так сталося. Якщо ви не
не заявили, і цю собаку знаходить поліція, виходить, що ви її вигнали. І ця людина платить дуже великий штраф за це. От. У нас має взагалі на законодавстві України якісь зміни відбутися, тому що у нас ніби реєстрація обов'язкова, але за ухилення від реєстрації не передбачено ні штрафа, нічого іншого. А звичайно, в Німеччині, в Європі це дуже жорсткі закони. Собака, вихована неадекватним господарем, може стати загрозою для інших людей. Кожен власник собаки має розуміти, що його собака в його руках – це ніби зброя. Як ти її навчиш, так вона і буде робити. Одна собака буде адекватно себе вести, друга собака буде рвати все попідряд, котів, собак, дітей, людей. Тому господар повинен бути дуже відповідальним за свою собаку. Якщо людина бере собаку, він має зважувати, чи зможе він дати їй дисципліну, чи зможе він її навчити, чи він зможе утримувати адекватну собаку. І от дуже часто бачимо випадки, коли собаки бійцівських порід бігають серед людей. Ну, я розумію, що кожен власник дуже любить свою тварину, однак дуже часто от ми були свідками такої ситуації, коли собака напала, оце бійцівська собака напала на безпритульну собаку, рвала так, що не могли люди розідрати. Люди втрутилися, і людей покусала ця собака. А взагалі, от ми колись цікавилися, ну це правда не в цьому році було, на нашому травпункті Хмельницькому, то випадків покусу домашніми собаками в два рази було більше, ніж безпритульними собаками. З чим це пов'язано? Зараз дуже часто така молодь, яка не зовсім може дати гідний такий дисципліну своїй собаці, заводить от собак бійцівських порід. Взяли цю ценя, вони всі зразу нормальні, всі зразу добрі, а потім починають травити на котів, на бездомних собак, на птахів, потім на бомжів і так далі, воно піде далі, далі, далі. Тому, будь ласка, от хотілося б звернутися до власників собак. Перш за все, забезпечте гарну дисципліну, гарну поведінку своїй собаці. І все одно, собака – це собака, її треба вести на поводку, в людних місцях, на поводку, в наморднику, от згідно правил вигулу собак. Тому що, не дай Боже, якась дитина може навіть невзначай якоюсь паличкою, якоюсь пасочкою в собаку дотронутись десь до голови. Ну, мало лі, там, що та собака розцінеться як агресію. Собака не завжди, розумієш, це дитина, дитину не можна трогати. Да? Вкусить, якщо відкусить палець чи ще щось, то це, звичайно, буде велика біда. Собака не зовсім іноді хоче це зробити. Для неї здається, що вона просто там попередила, а насправді це може бути серйозною травмою. Тому, звичайно, люди повинні відповідати за своїх тварин. Де ж у Хмельницькому дозволено вигулювати собак? Перш за все, в парку імені Чекмана все ж таки є спеціальне місце, де можна вигулювати собак. Навіть агресивної породи, це огороджена територія. Там можна вигулювати і без намордника, без повідка. Це основне місце вигулу. Ще одне місце знаходиться неподалік, біля Пушкіна, 15, біля железнодорожних колій. Ще одне місце вигулу собак. І потрібно звернути увагу, що не можна вигулювати собак там, де це заборонено. Наприклад, в прибудинкових територіях біля частних будинків можна вигулювати вашу собаку. А в центрі нашого міста або на спальних районах можна вигулювати з задньої частини житлового будинку. Того року ми зробили 4 рейди, під час яких ми взагалі не штрафували людей, а роздавали їм спеціальні листівки, де був зазначений, по-перше, усі місця вигулу собак, основні правила та вимоги для дотримання все ж таки законності вигулу і собак, і утримання ваших домашніх улюбленців. На сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автори, ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!